Всім привіт! Якось незручно, але я думаю, що вже є, то є. Зустрічайте легендарне повернення в гру Ukraine Mobile Sump. Буквально 6 місяців назад, це виходить півроку, я запустив стрім, на якому покинув цей проект, та заявив, що більше ніколи не повернуся. Але я все ж таки повернувся. Що виходить, я пустослів чи що? Можливо, частично, но ні, на це є вагомі причини. В цьому відео я розкажу, чому ж все ж таки я повернувся в UM, або ж в Ukraine Mobile Sump. На це є вагомі та позитивні причини. Але давайте повернемося до того самого стріма, де я заявив, що покидаю проект. Розберемо, чому все ж таки я його покинув, бо багато чого я там вам не розповів. А поки ви дивитеся цей відеоматеріал, я раджу вам завантажити гру по посиланні в описі та при реєстрації ввести мій нікнейм HavikDollar та мій особистий найкращий промокод на сервері хештег Dollar. Повірте, він вам дасть гарні плюшки на старті гри. Ну що ж, друзі, давайте для своєї зручності все розповім по пунктам. Перша причина – це багофікси. Так, на сервері баги фіксили дуже мало, а це було раз на місяць, якщо ж не довше. І то, друзі, ці баги були елементарні, тобто ті, які можна було пофіксити буквально за тиждень. Зразу хочу заявити, це говорили мені інші розробники, які розуміються по кодуванні сампу. Це одна із причин, і вона була глобальною, тобто не тільки для мене. Всі гравці жаліються, а розробники фіксять це за місяць. І то не всі баги, а потрохи. Думаю, по цьому пункту ми пройшлися, більше мене нічого немає додати. Друга причина – це адміністрація. Чесно кажучи, я з адміністрацією стикався мало. Але були свої проблеми. Коли в мережі по 4 7 адмінів, з них всіх відповідає максимум один або ж два адміна. Ще я ще хочу додати – це блат адмінів. Особисто я з цим не стикався. Але багато гравців жалілися на таких адміністраторів та кидали скаргу на них. І як ви думаєте, їх банили? Знімали з адмінки? Ні. Так, розробники тупо забили болт на адміністрацію та не стежили за нею. Коли я чув подібних гравців, просто собі говорив, мені все рівно. Але зараз це для мене проблема. Третя причина – це керівництво. Розпочну я з медіа-менеджера. Замість того, щоб якось допомагати і таке інше, він на всіх негарно звертався. Коли ми неправильно подавали документ про нашу виконану роботу, медіа-менеджер розпочинав агресивно відповідати. Чесно, дуже було неприємно працювати з такою людиною. Підтримки не було, завжди якось стиснув, злився за якусь помилку та не стримував себе. Окей, тепер давайте розберемо інше керівництво. Не буду говорити то саме, щоб не псувати стосунки з іншими людьми. Коли я просив якусь допомогу для відео, тобто донат, мені вперше не відмовили та підтримали. Десь вам на екрані зараз залишили результат того відео. Після хорошої статистики відео я попросив другу допомогти матеріально. Але мене просто тупо ігнорили. Так, прочитали повідомлення та ігнорили. Комунікації від керівництва не було. Просто якийсь видати ігровий матеріал вони не могли. Звісно, я все просив на тестовий сервер. Перша причина та основна – це оновлення. Всі оновлення, які виходили, були чисто для донаторів. Так, вся цінність самого оновлення була в тому, що якщо не донатиш, то той самий автомобіль, скін, аксесуар не отримаєш. А якщо вже отримаєш, то дуже важким шляхом. Замість того, щоб робити багофікси, додати новий функціонал, нові роботи, розробники гребли гроші як могли. Донатні оновлення, постійні 2х, 3х, 4х донати, в них кожен пост був про донати та промокоди. Тепер, друзі, я розкажу, чому ж я повернувся в Ukraine Mobile сам. Думаю, хто відписаний на телеграм-канал Ukraine Mobile, знає, що його викупили інші люди. Так, попередні власники зрозуміли, що онлайн падає, припуток також, просто взяли і продали свій проект. Я думав, його ніхто не викупить, але знайшлися такі люди. В мене на них велика поклалася надія, та не дарма. Уже за перший тиждень після паузи нові власники пофіксили велику кількість багів. Так, всього за один тиждень, коли попередні це не могли зробити протягом 10 місяців. І саме тоді я вже зрозумів, що Ukraine Mobile оживає. Дочекайся, поки відкриють заявки на медіапартнерів та подав. І ось я вже в новій команді, разом з старими колегами, а це ті, хто завжди підтримував та допомагав. Тапочек, Ікстелбін, Дональд та Булова.
Якось так, друзі, лайк прожміть та підписку також провірте. Має бути сірою. Коментарі також не забувайте писати, бо один серед них отримає від мене 200 кавірт на сервері та попаде в слідуюче відео. Ще в мене там є телеграм-канал, так що давайте вступайте, активно буду розвиватися, та плюсом там повідомлення про стріми. Так, стріми також вернуться, тільки вже кращі та цікавіші. Всіх обійняв, бувайте.